ідею зіграти щось інше, ніж маршеві та класичні твори, притаманні військовим оркестрам, розповідає диригент Віталій Мацюк. Стереотип людей, які кажуть, якщо люди в формі, військові музиканти в формі, значить це означає, що військові музиканти грають тільки одні марші і віддають військові почесті військовослужбовцям, які загинуть на нашій незалежній Україні. Тому даний захід присвячений День музики. Наш репертуар підібрано різні стилів. Ви почуєте рок, поп, джаз, свінг, рок-виконавців, відомих вам, які ви слухаєте на телебаченнях, кінофільмів, звичайно. Тому концертна програма різноманітна. Зіграти запланували більше 15 композицій, деякі з них з вокальною лінією. Соло комбіновані, є духові, є гітарні. Євген Колесниченко з своїх повних 28 років 14 займається музикою, 4 грає в цьому оркестрі на гітарі. Взагалі музикант – це дуже універсальна людина, тобто музика вона різноманітна, її дуже багато. І професійний музикант, дійсно професійний, котрий працює в усіх стилях, в усіх напрямках музики, тобто йому все одно, які будуть перед ним стояти ноти. Якщо це професійний музикант, він просто бере і грає цю музику. Тобто він це його ремесло, це його професія. Тому кожен в нашому оркестрі володіє цією професією, кожен є професійним музикантом, тому немає ніяких перешкод зіграти різну взагалі музику. Оркестр періодично виїжджає до зони проведення операції об'єднаних сил. Музиканти мають за це відзнаки. Сьогодні виступають перед цивільними. Він такий є живий концерт, це жива музика все ж таки. І вона якби чіпляє за душу не так, як механічна, яка через колонки йде. Тобто мені концерт дуже сподобався, особливо початок, коли грали у фантастичному човні, дівчина дуже гарно співала, і солісти гарно грають на інструментах. Це круто, я вважаю, тому що не всі люди взагалі можуть грати, а військовий оркестр – це взагалі класно, я вважаю. Тривав концерт 1,5 години. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.